Бойкотування російської продукції перемістилось і в інтернет-простір. Перехід на українські соціальні мережі дозволить відмежуватися від російських серверів. В цей понеділок в інтернеті з'явилася нова українська соціальна мережа vua.info. Як повідомив один із розробників сайту Андрій Ничик, створення vua.info – це й оголошення бойкоту відомим російським соціальним мережам ВКонтакті та Однокласники. Своїми друзями, своїми могли спілкуватися іменно на українському, а не на якихось закордонних. Тому що ми ніколи не знаємо, де може бути та інформація, хто її може читати, куди воно може здаватись. Я думаю, Україна вже давно заслуговує на такі продукти. Але вже наступного дня сайт припинив свою роботу через технічні проблеми. Програміст Олександр намагається пояснити, чому користувачі інтернет-мережі до сих пір не можуть тут зареєструватися. Пов'язано з тим, що на їх ресурс було впроваджена, здійснена DDoS-атака. Це така штука, коли дуже багато роботів намагаються з'єднатися з цим ресурсом, і сам сервер не витримує навантаження. Тобто дуже багато коннектів, і ресурс, сам сервер падає, условно кажучи. Ось, але насправді це може бути пов'язано з тим, що реально дуже багато людей зацікавились цим і намагались зареєструватися там, і просто сервери не витримали. Популярність російських соціальних мереж залишається стабільно високою, незважаючи на політичну ситуацію в країні. Українські користувачі російських соціальних мереж не вірять у прогресивність вітчизняних. Скоріше за все, користуватись українськими соціальними мережами я не буду. Взагалі, я думаю, що вже час відмовлятися від соціальних мереж взагалі, тому що це забирає занадто багато часу. Що та мережа, якою я б хотіла, можливо, користуватися, це vua.info, вона тимчасово не працює з технічних причин, а інші не надто популярні, про них я, чесно кажучи, не чула нічого. А чи мережі? Так, я знаю про українські соціальні мережі, знаю соціальну мережу Connect. І все. І це єдина соціальна мережа, яку я знаю. Я колись реєструвався, але це було ще давно, коли я вчився в школі. Мені не сподобалось. І там я користуюсь іншими соціальними мережами. Дуже багато іноземними, і тому нема часу на українські. Поліна Лісовець, Юлія Геращенко. Спеціально для епізодів.